da je odgovor šori, budem lik, ne ime napisal, bi še šori noči obraz, da je možljivost, da je v osnovi resečni, bar čez te, što bo odrasta naselina, da bi šel na Rusiju. А щодо документів, щодо мовлення, то якби я вигадував ці документи, я б не писав російською мовою. Я, власне, для того і залишив їх у мові оригіналу, щоб підсилити.